Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Спалах менінгококової інфекції на Перечинщині. Одна дитина померла, ще 10 на лікуванні в обласній інфекційній лікарні. Школу закрили на карантин. Щедрий врожай! З гектара закарпатські виноградарі збирають до 7 тонн плодів. Цьогоріч через спекотне літо грона дозріли на 3 тижні раніше. А вже в жовтні винороби обіцяють пригощати натуральним божоле. На Іршавщині люди знову перекрили дорогу. Обурені. Підрядник, зробивши 5 кілометрів, зник і вимагають негайно відновити ремонт. По стінах пішли тріщини, а будівля просідає. Через будівництво по сусідству руйнується будинок родини пенсіонерів у Гукливому. Крафтове пиво, екзотична їжа та день німецької культури. Мукачево запрошує на триденний фестиваль «Варежське пиво». Смерть від менінгококової інфекції. У Закарпатті померла 8-річна дитина і ще 10 хворих на лікуванні в обласній інфекційній лікарні. Усі вони з села Порошково Перечинського району із місцевого поселення Волохів. Одна дитина досі у відділенні інтенсивної терапії із генералізованою формою інфекції у стані середньої важкості. У 6 хворих локалізована форма назофарингіт. І ще 4 – носії. Мала блискавичну форму менінгококової інфекції, генералізованої менінгококової інфекції. Вона після поступлення всього знаходилася на лікуванні у нас на протязі 4 годин. Всі проводились мероприємства згідно протоколу і медикаменти були в наявності, але, на жаль, дитинка померла. У Порошкові ввели в дію оперативний план заходів по локалізації та недопущення розповсюдження захворювання менінгококової інфекції у Перечинському районі. А сільську школу закрили на карантин, аби не допустити поширення хвороби до 7 вересня. Через сонячне і спекотне літо збір врожаю закарпатські виноградарі розпочали на 3 тижні раніше. Цьогоріч він щедрий. З 1 гектару планують зібрати від 8 до 10 тонн солодких грон. Зрання на виноградниках кипить робота. Розпочали збір врожаю з білого винограду, бо саме він достигає першим. Серед відомих європейських сортів на Закарпатті культивують мускат, б'янку, совіньйон блан. Наступним збиратимуть червоний. Найпізніше достигають грона трамінера та каберне совіньйон. Збір врожаю на виноградниках області почався ще в середині серпня. Іван Паук зі своїх 32 гектарів сподівається зібрати майже 250 тонн винограду. Можна відмітити той факт, що цей рік є непоганий для виноградників, з огляду на те, що сума активних температур була високою, трошки недостатня кількість опадів, але в цілому цукристість винограду, валовий збір винограду, у нас це лише початок збору, він, можна сказати, задовольняє на цьому етапі. На виноградному полі працюють як чоловіки, так і жінки, але зривати грона – справа жіноча, розповідає Ганна Васильівна. Жінка за день може зібрати тонну винограду. Каже, чоловік ледве набирає 500 кілограмів. А чоловіки менше збирають, тому що це не чоловіча робота. Основною погрузку займаються чоловіки і виносом винограду з рядів від жінок. Зібраний виноград одразу ж переробляють. Зараз це можна робити навіть на полі. Справу виноградарів полегшує сучасна техніка. Вручну лише зривають грона. Решта процесу механізована, розповідає виноградар Василь Анталовський. Його виноградники в області знають усі. Розташовані вони в Бобовищі. Біле вино одразу закачують у прес, а потім одразу ж у бочки, де воно бродитиме 60 днів. Виноградар із 4 тонн винограду начавив вже більше 2000 літрів вина. За 60 днів молоде вино вже можна буде дегустувати. Ми вже заклали мускат, заклали, зробили вже трояну Закарпаття, потім буде кабарне, буде мерло, совіньйон. Найперше буде мускат, отонель сухе вино. Виноградарі розповідають, врожайність залежить не лише від погоди, а насамперед від дбайливого догляду за лозою. Виноградника Мілана Беренця всього 3 роки. Тут кожна лозина обкопана та доглянута. Чоловік каже, щоб отримати хороший напій, потрібно регулювати врожайність винограду, тому зайві грона видаляють.
Вино зберігають у спеціальних нержавіючих бочках. Завдяки таким кришкам напій не контактує з киснем. Бочки знаходяться в печерах, де завжди однакова температура – 17 градусів. Для білого вина підтримують нижчу температуру. Чоловік переконаний, для благородного напою важлива не кількість зібраного врожаю, а якість і дотримання технологій. Зараз Європа потребує збирати кілограм с одного куста. Ну, естественно, у нас народ щедрого менталитета, мы долго переходить на это будем. Появляется конкуренция, и, к счастью, придется работать над качеством и оставлять намного меньше винограда. То есть на 1 гектар до 4 тонн винограда. Мілан, як і більшість виноградарів Закарпаття, вирощує цю культуру для власного виробництва сонячного напою. Збутом винограду займаються лише великі господарства. Їх в області небагато. Найбільше лози росте в низовині – Берегівському, Виноградівському, Мукачівському, Ужгородському та Іршавському районах. Голова спілки приватних виноградарів та виноробів Закарпаття Олександр Ковач розповідає, наші винороби перестали працювати на кількість врожаю, натомість піклуються про його якість. За останні роки я бачу величезне зростання, тобто люди багато висаджують виноградників, самі за власні зароблені кошти висаджують виноград, тому що розуміють, що Закарпаття – це виноградарський край і тенденція така, що винний туризм у нас дуже активно і швидко розростається, є попит, а попит, як звісно, народжує пропозицію. Врожай виноградарі планують зібрати до кінця вересня, а в жовтні вже можна буде куштувати молоде вино. Ганна Товт, Іван Романець, Сіріус Ньюс. Закарпатські аграрії намолотили більше 112 тисяч тонн зерна. Нині повністю завершили збирання ранніх зернових та бобових. Урожай на рівні минулого року. Найвища врожайність на Виноградівщині, Мукачівщині та Ужгородщині. Аграрії кажуть, урожай непоганий, зважаючи на те, що саме Закарпаття найменш забезпечене сільськогосподарськими землями у державі. Цьогоріч посівні площі в області 187,5 тисяч гектарів, з яких майже половина – зернові культури. Це на 102% до минулого року, тобто посіяли більше. До збирання підлягало 87,5 тисячі гектарів зернових культур, і в тому числі 34 тисячі гектарів ранніх ярих зернових. Тим часом усе ще тривають осінні польові роботи, хоча уже зібрали половину врожаю картоплі. І ще залишаються кукурудза, гречка та технічні культури. Проводиться і збір плодово-ягідних культур. Уже зібрали майже 2 тисячі тонн зерняткових та 48 тонн ягідників. Сьогодні в селі Білки на Іршавщині місцеві перекрили дорогу через катастрофічний стан покриття. Люди обурені. Автотрасу «Довгий Іршаван» ремонтують вже більше 3 років. Їздити такими ямами неможливо. На початку літа обласна влада анонсувала старт ремонту. Проте зроблено було лише 5 кілометрів шляху від села Довге до Приборжавського. Далі до села Луково зняли тільки верхній шар старого покриття. А наприкінці липня зробили ямковий ремонт в селі Дубрів. Через відсутність грошей ремонт закінчився. Вимога людей – негайно відновити роботу. Ми чекали 1 місяць, ми чекали 2 місяці. Дорога розбилася, вони зняли верхній слой асфальту, процезерували, що будуть там робити. Але не робиться, там катастрофа. Ми до Іршави їдемо по 1 годині за 20 кілометрів. Основні вимоги людей – це зробити дорогу. До протестувальників вийшов голова Іршавської райдержадміністрації Олександр Горін. Чиновник пообіцяв, за місяць на цій ділянці дороги зроблять ямковий ремонт. Продовжать капітальний лише за наявності грошей. Люди кажуть, якщо обіцянку не виконають, вийдуть на протести під Іршавську районну та Закарпатську обласну адміністрації. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно екс-керівника Перечинської райдержадміністрації, який спричинив смертельну ДТП. Слідство встановило, 13 липня Віктор Олефір, керуючи автомобілем Jeep Grand Cherokee, у стані алкогольного сп'яніння допустив наїзд на 2 місцевих мешканок. У результаті аварії обидві жінки 66 та 70 років померли у лікарні. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть декількох осіб. За вчинення даного злочину підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років позбавлення волі.
На пункті пропуску «Загонь» у потягу «Київ-Відань» угорські митники виявили приховані у вагонах цигарки вартістю в 4 мільйони форентів або понад 400 тисяч гривень. Про це повідомив 3 вересня прес-аташе Національного податкового і митного управління в Угорщині. 4,5 тисячі пачок цигарок знайшли у двох вагонах. Вони були приховані під дахом у спеціальних порожнинах. Провідники повідомили, що про контрабанду не знали. Цигарки вилучили. Новобудова в суцільних тріщинах. Родина Хміль з Гукливого не може поселитися в щойно зведений будинок, бо він руйнується. Господарі кажуть, через будівництво, яке почали у червні по сусідству. Власник з нами общатися не хоче. Вже тріщини появилися на домі, як на штукатурці. До того часу то не було. То рік тому не було, то як почалися розкопки. Марія Хміль розповідає, разом з чоловіком будинок будували довгих 18 років. Жінці спостерігати за тим, як він руйнується, особливо важко. Прошу наяву видко просідання, то вже 2,5 місяці котлован як виритий, сул ґрунту пішов і хижа наша сідає. Новенька, недобудована хата, ми мучимося, робимо як можемо. В нас не є таких грошей, щоб зробити нараз, і завдяки нашому сусіду, от маємо те, що маємо. За будівельними нормами, відстань між земельними ділянками повинна бути не менше 3 метрів, але розритий тут котлован за метр від дому родини Хміль. Через це, кажуть господарі, будинок сідає. Зараз він буквально нависає над прірвою. У Воловецькому районному управлінні архітектури від коментаря на камеру відмовились. Ну, відпусті чоловік, крім нього, то ніхто не буде. У Хміля офіційної відповіді є. В офіційному листі зазначено, замість котловану в метр завглибшки власник ділянки викопав яму в 2,5 і вийшов на територію сусідів родини Хміль. До того ж, відстань між його землею і новобудовою має бути 2 метри 86 сантиметрів, натомість менше метра. Робітники, яких ми зустріли на території сусідньої ділянки, на камеру спілкуватися не захотіли. А хто буде? Де буде? Це питання, я собі додому везу. Включи камеру. Ну, лишишся, чесно. Належить територія родині сільського голови Федора Барака. Його в робочий час на місці застати не вдалося. Дозвонитися йому з приймальні теж. Перше, ну, я знаю, пригода на пункті. Заяву від родини Хміль зареєстрували у поліції. Перевірку зараз проводить і Державний геокадастр. Не беруся на сьогодні щось остаточно коментувати, чи там є порушення, чи все ж таки там все зроблено правильно, оскільки ми ще в процесі перевірки дозбираємо матеріали, і оскільки є така зацікавленість нашої преси, то ми додатково з вами зв'яжемося і прокоментуємо. Марія та Михайло Хміль кажуть, конфлікту не прагнуть, але щиро сподіваються, що сусід компенсує збитки та усуне порушення. Діана Фуско, Іван Романець, Сіріус Ньюс. Унікальний патерностер, аналогів якому немає в Україні. В обласному центрі Закарпаття 82 роки курсує найстаріший унікальний підйомник, який працює за принципом вервиці. Тобто так само, як намистинки на нитці, рухаються по колу і кабінки ліфта. Конструкція на 99% оригінальна. Збережені не лише металеві деталі, а й усі дерев'яні конструкції з мореного дубу. На ремонт він зупинявся лише раз – 18 років тому. Ремонт цього ліфта робили у 2000 році, коли цей редуктор був пошкоджений. Дали виготовити новий редуктор, і з того часу ліфт працює бездоганно. Найбільш безпечний і найбільш довговічний, тому що тут нема тросу чи ще чогось, що могло би, ну, би так пошкодитися і поламатися. Такого і тим більше нанести якусь шкоду пасажирам цього ліфта. Кабін в Ужгородському патерностері 14. Кожна з них розрахована на 2 пасажирів. Тобто зараз ліфт здатен перевести 28 людей. Прапрадід всіх закарпатських ліфтів ніколи не зупиняється, не має дверей і практично не споживає електроенергію. Найкраще принцип його роботи видно на горищі облдержадміністрації, де знаходиться серце підйомника. 2 зв'язочки, натягнутий ланц між ними. І крутиться, як чортове колесо, по такій же схемі, розумієте? Тобто напруга йде, коли включаєш двигун, а далі він уже по інерції з одного боку паде, і потім піднімається. І от він так крутиться по своїй інерції. Виготовили патерностер для Закарпаття чехословаки за американською технологією. Робили тоді на роки, тому все продумане до дрібниць. Сльонка така автентична, заливається масло, щоб ізнос деталей був менший. Ну,
колись теж люди думали, ізобретали, і от таке придумали, що воно вже робить 90 років чи скільки там, і якби ще поробить. Патерностери були дуже популярними у першій половині ХХ століття, бо могли перевозити одночасно більше людей. Згодом, коли звичайні ліфти стали швидшими і питання безпеки постало гостріше, їх перестали встановлювати. Попри це, нині у сусідній Словаччині така ж технологія щоденно використовується у кожному п'ятому старому будинку. В Європі найближче, про що ми можемо говорити, це є Кошиця. Якщо інші країни, то, наскільки мені відомо, це є в Німеччині, ще доволі таких багато збережено ліфтів за таким самим принципом. Коли мова йде про Радянський Союз, то ми говоримо, що подібне ми можемо зустріти хіба в Москві. Патерностер у Закарпатській облдержадміністрації курсує всього кілька разів на тиждень. Його бережуть майже як старовинну реліквію. Автентичні деталі до нього, якщо раптом щось вийде з ладу, знайти буде дуже складно. Олександра Туранова, Андрій Ніколаєв, Sirius News. Мукачівець Ігор Шинкарук підкорив надскладну словацьку трасу «Спартан Рейсу» і привіз медаль за 55 пройдених кілометрів. До «Спартан Ультра» він готувався більше 2 років. Тренування проходили не лише у спортзалах, а й на гірських схилах, адже забіг передбачає крутий рельєф. Дистанція тривала близько 12 годин, а завдяки часовому ліміту, який встановили організатори за день до змагань, більшість учасників сходили з дистанції, так і не діставшись фінішу. Наразі Ігор на 10-денному відпочинку, проте вже 22 вересня він візьме участь у нових змаганнях, що проходитимуть в Угорщині. Змагання якби визначається як одним із самих важких, які є в світі. Це було майже 55 кілометрів, 69 перешкод. І набор висоти – це було найважче, в принципі, що було на цьому забігу – це більше, ніж 3,5 тисячі метрів. А найголовніше – це те, що нам вдалося український прапор підняти в Європі черговий раз. Найближчим часом, ну, звісно, мені треба відновитися, тому що було насправді дуже важко. Я втратив десь біля 5,5 кілограм ваги. Мукачево готується до триденного варежського пива. Цьогоріч фест буде проводитись вже втретє, традиційно в парку Перемоги з 14 по 17 вересня. У перший день урочисто відкриють бочку особливого сорту пива – варежське, яке спеціально зварили для свята. А в суботу власний хмільний напій представить делегація з округу Бамберг у Німеччині. Також відбудеться концерт за участі українських зірок у рамках проекту «Твоя країна фест». Брати участь у фестивалі крафтового пива вже зголосилися 11 закарпатських пивоварів. Також на святі частуватимуть унікальними смаковликами, равликами, шовдарем із зайців та домашніми сирами. Гості і самі мукачівці, і закарпатці побачать те, що не було на попередніх. Ну, наприклад, додаються нові крафтові пивовари. Це раз. Другий буде момент в тому, що з'являться оригінальні доповнення до пива. Це крафтові сири, це обов'язково буде нова фішка Закарпаття – равлики. Так, як і на Октоберфесті буде відкриватися бочка, яка зварена тут, в місті Мукачево, бочка з пивом. А на суботу, другий день, буде день у німецької культури, буде розважальна програма, танці, пісні німецькі, буде дегустація німецьких пив, які привезуть.